Тому єдиний вихід голосування – це виходити на вулиці. Таке заявила Альона Толстая, білоруська опозиційна політична діячка, співголова руху «Солідарності разом». Люди Білорусі просто ніколи не ходили на вибори, ведаючи, що їх просто обманують. Люди Білорусі ніколи просто самі не ходили на вибори, коли їх не примушають. Коли людей Білорусі виганяють просто в зашей з витворчості їх, з студентських ніяких там колективів, з гуртожитків, де вони живуть, тільки ось під примусом люди приходять на гетеї вибори. Зараз ми бачимо, що вельми широка кампанія, це чисто кампанія підтримки Лукашенки, без національної символіки, а з білими некими там символами, щоб люди масово приходили на участки. Насамреч, любий голос, який там буде, незалежно, яка там тушечка буде стояти, це любий голос, віддадений за Лукашенко. Тому для нас один спосіб показати свою волю – це вулиці білоруських городів. На півдні Білоруси перебуває ще одна група вагнерівців, які мають зірвати президентські вибори. Про це у своєму зверненні повідомив Олександр Лукашенко. Він також пообіцяв обов'язково їх усіх відловити. Окрім того, Лукашенко заявив, що Росія бреше, коли говорить, що військовики прямували до третіх країн, і додав, що в Білорусі по-людськи ставляться до затриманих бойовиків, і вони розповіли все. Також, попри нібито провокації з боку сусіда Лукашенко, вкотре назвав Росію найбільшим другом. И Россия боится нас потерять, ведь кроме нас у нее не осталось по-настоящему близких союзников. Россия всегда была, есть и будет нашим ближайшим союзником, кто бы ни был у власти в Беларуси или в России. Это непреодолимый фактор. Это глубоко внутри наших народов. Даже несмотря на то, что братские отношения с нами поменяло на партнерские. Напрасно. Водночас президент Зеленський в телефонній розмові з Лукашенком заявив, що сподівається на передання вагнерівців, яких підозрюють у терористичній діяльності на території України, Києву. Тим часом у Білорусі почалось дотермінове голосування за президента. Попри те, що основний день волевиявлення – 9 серпня, зробити вибір дочасно можна упродовж 5 днів. Усього утворили майже 6 тисяч виборчих дільниць, з них 44 за кордоном. На кожній із них може бути не більше, ніж троє спостерігачів. Таке обмеження пояснили епідемією коронавірусу. ЦВК Білоруси також відмовилася встановити веб-камери на дільницях. Скайпом з нами Руслан Бортник, директор Українського інституту політики. Пане Руслане, добрий день. Ми раді вітати вас у нашому етері. Дякую, що доєднуєтесь. Хочемо поговорити про вибори не наші, бо про це ми говоримо щодня, а про те, як вони будуть відбуватися у Білорусі. А як буде цього разу? Це будуть вибори без вибору? Найважливішим буде те, як порахують, чи все-таки є шанси, що там може змінитися керівництво? Знаєте, доля білоруського керівництва і доля президентського крісла Білорусі сьогодні вирішується не на виборах, а на вулиці. Тому що швидше все на вибори зафіксують результат перемоги Лукашенка в більшій чи меншій мірі. Я не знаю, яке буде відсоткове співвідношення. Думаю, що високу перемогу Лукашенка зафіксують 80% і більше. Але навіть якщо Лукашенко і справді переможе, все одно все буде вирішуватись на вулиці. В залежності від того, який розмах наберуть протести в Білорусі, на такі поступки може піти і білоруська політична еліта народу, чи такий вектор буде політичного, зовнішнього політичного розвитку Білорусі, чи такий напрямок буде прийме трансформація білоруської політичної системи. Тому все на вулицях буде вирішуватися. Та, але наскільки серйозно вулиця буде готова до якихось протистоянь і до висловлення своєї позиції? Ну, ми ж розуміємо, що Білорусь – це не Україна. Ви знаєте, не вперше Лукашенко потрапив в конкурентну ситуацію на виборах. Мабуть, вперше з першого свого обрання. Ця конкуренція, вона зумовлена двома факторами. Перший фактор – це відсутність прямої серйозної підтримки з боку Російської Федерації. Завжди Росія підтримувала Лукашенка на виборах. Це цементувало білоруські політичні еліти. Це маргіналізувало будь-яку опозицію. Цього разу цієї підтримки немає, і Лукашенко залишився наодинці між російськими інтересами і інтересами Заходу. І друге, це, знаєте, розслоєння, чи як би, скажімо так, дестабілізація білоруських еліт.
От сьогодні білоруські культурні еліти, не політичні, а культурні, різного роду мистецькі, діячі, професори, наука і все інше, вони виступають часто публічно проти Лукашенка. Проти Лукашенка. Еліта білоруська розділилася, це мені в якійсь мірі нагадує ситуацію 2004 року в Україні. Тому, мовно кажучи, політичні і військові еліти на боці Лукашенка в якійсь мірі, а економічні і культурні еліти на боці противників Лукашенка. Це розділення і дестабілізація білоруських політичних еліт дійсно дестабілізує ситуацію, тому що бажаючих протестувати і лідерів цього протесту дуже багато сьогодні в Білорусі. Плюс, звичайно, коронавірус, економічна криза, все це впливає також дестабілізуючими факторами. Все це призводить до того, що скільки б сьогодні опозиціонерів в Білорусі не затримали, скільки б лідерів не затримали, цей антиелекторат Лукашенка миттєво об'єднується навколо наступного Іванова Сидорова, навколо наступної і наступної фігури. Те, що ми спостерігаємо сьогодні навколо Тихановської, яка сама по собі нічого не являє в політиці, ну вона дійсно не розбирається ні в чому, але вона ефективно акумулює антирейтинги Лукашенка. Якщо говорити про оці протести, які можуть бути в Білорусі, наскільки силові органи будуть співпрацювати з людьми, чи вони будуть йти за поводками на поводку влади, мається на увазі, чи буде затримання, і чи взагалі як це буде відбуватися з боку силового аспекті? Так, що переросте? Якщо протести будуть переростати в спроби захоплення влади чи повалення влади, я думаю, що Білорусь може очікувати дуже важкий сценарій, дуже конфліктний сценарій. Не хотілося б говорити більшого, тому що білоруські і політичні, і військові еліти, вони мають приклади Грузії, України, безумовно, вони розуміють, чим завершується ця, знаєте, скажімо так, ліберальність і слабкість в такому випадку. І вони можуть застосовувати, думаю, можуть застосувати силу максимально, наскільки зможуть. Але ця система все одно вона і розділена, і частина правоохоронних органів вже також є деморалізована. І тому на цей час, незважаючи на те, що все ж таки, я думаю, Лукашенко користується підтримкою переважної частини суспільства, але цей час для нього є суттєві ризики. Це може призвести до того, що на певному етапі кризи Лукашенко може попросити підтримки або у Заходу, або в Росії. Да, або в Росії. І тоді ситуація в Білорусі почне розвиватися по тій стратегії, яка може мати наслідки, і в тому числі небезпечні наслідки навіть для України. А по схожій, як в Україні може розвиватися? Може, але розумієте, білоруське керівництво має досвід України. І більше того, якщо я уважно сьогодні відслухав 1,5 години виступу Лукашенка, він якраз і говорячи про негативні фактори, він якраз говорить і про Україну. Говорить про Україну, про загрозу Росії, про економічну кризу у світі. Це три ключові такі, знаєте, жахаючі речі, які він виносив в цій своїй промові до суспільства. Тому, маючи досвід України, я думаю, що українського сценарію в Білорусі не варто очікувати, буде якийсь білоруський сценарій, але елементи схожого розвитку подій можуть дійсно відбуватися в вигляді масових протестів і зіткнення з правоохоронними структурами. Якщо говорити про наслідки все-таки голосування в Білорусі для України, то нам сьогодні, ну так дозволю собі сказати, на руку, аби залишився Лукашенко, чи все-таки прийшов до влади хтось з опозиціонерів діючого президента Білорусі, які так чи інакше теж дуже прихильні до Росії? Ну, тобто, для України воно би все-таки, яка була б нормальніша розстановка сил політичних? На мою думку, не наша справа, взагалі, білоруські події. Нам не можна втручатися в білоруські події. То ми ж в американські, дивіться, так чи інакше втручаємося в білоруські, що не можемо? Розумієте, а президент України анонсували зустріч президентів України і Білорусі вже цієї восени. Угу. Якраз коли може бути якийсь певний пік протестного руху. Тому що нагадаю, що вибори відбудуться в цю неділю. Але ж протестний рух, мабуть, матиме якусь певну тривалість, якщо він буде. І більше того, анонсування цієї поїздки, зустрічі, в якійсь мірі, мені здається, це є певна така підтримка номінальна Лукашенка сьогодні, тому що це легітимізація його. Це домовленість про зустріч з Лукашенка після виборів, на яких він ще не переміг. Розумієте? Що це за сигнал для українського політику? Наш інтерес в тому, щоб Білорусь залишалася стабільною,
Тому що Білорусь для нас це ворота виходу на пострадянські ринки, не тільки російські, всі і азіатські і інші ринки. Білорусь для нас дуже важливий торгівельно-економічний партнер. Наявність такої Білорусі як член митного союзу, від якого ми так відвернулися свого часу. Та, але член, я більше скажу, член ОДКБ навіть, але цей член ОДКБ постачає, наприклад, автомобілів МАЗ в Україну, які, на яких монтуються наші збройні системи. Розумієте? Ну тут все складно, тут все дуже непросто. Все дуже, все дуже тонко, я б так навіть сказала, на межі. Але давайте поговоримо ще про те, що відбулася телефонна розмова між українським президентом Зеленським і Лукашенком. Ну теж напередодні і виборів розмова була про вагнерівців. Знаємо ми всі цю історію. Все-таки не зрозуміло до кінця, якою була відповідь Лукашенка на те, чи віддадуть нам тих людей, чи не віддадуть. Як ви можете оцінити, не скажу необхідність, так, зрозуміло, але чи піде на це Лукашенко, враховуючи стосунки з Російською Федерацією, нашу історію з Росією складну дуже, так, як можуть розгортатися сценарії? Український запит на видачу цих людей, він абсолютно логічний. Ну так. Але тепер все залежатиме від того, як юридично і політично білоруське керівництво буде визнавати статус цих людей. Угу. Ким воно їх буде визнавати? Громадянами Росії чи громадянами України? Тому що там частина людей, які щонайменше колись мали громадянство України. Чи причетні до подій в Україні. Я думаю, що Лукашенко буде торгуватися із Україною, і з Росією стосовно долі цих людей. Так само і запит України сьогодні для отримання цих людей, це є елементом тиску на Росію. От ми отримуємо цих ваших людей, і тоді, знаєте, вам буде не поздоровитися. Але Лукашенку вони не потрібні. Тим паче напередодні виборів. Але вони будуть до виборів знаходитися в Білорусі, тому що для Лукашенка наявність цих людей пов'язаний, це певний елемент торгів з Росією і навіть певна гарантія з боку подальшого невтручання частини російських кіл в білоруські вибори. Mm-hmm. Я не думаю, що за цими людьми стоїть російське вище політичне керівництво, там, умовно кажучи, Путін. Але в Росії дуже багато політичних кіл і економічних кіл, які ведуть війну свою, відверту війну з Лукашенком. І саме вони могли бути наймачами ось цих людей. Може бути розіграна просто певна така, як монета, там. Разом з тим, поки ми з вами спілкуємося, з'явилася інформація про те, що президент Білорусі Олександр Лукашенко готовий до співпраці з урядом України з питань затриманих бойовиків російської приватної військової компанії Вагнера. І це повідомляє прес-служба президента Білорусі. І тут, цитую, Олександр Лукашенко своєю чергою зазначив, що правоохоронні органи будуть співпрацювати з цього питання у рамках підписаних з Росією і Україною міжнародних угод. Тобто, можливо, якась співпраця все ж таки і буде. Але, очевидно, після виборів, так? Виходячи з того, пане Руслане, що ви кажете. Бачимо, який договір про екстрадицію застосує Білорусь, український чи російський. Це тиск на Росію. Це повідомлення для російського керівництва, що Лукашенко в крайньому сценарії може передати цих людей Україні. І тоді весь цей скандал набуде ще більш ширшого розголосу, міжнародного масштабу, і матиме ще більш тяжкі наслідки для Росії. І зовнішні, і внутрішні. Тому що, ви розумієте, потрапляння цих людей в Україну означатиме кризу для російського керівництва і внутрішню з правими колами, патріотичними російськими колами, mm-hmm. які будуть ставити Путіну логічне питання, як це так могло трапитися. Зрозуміло. Дякуємо, пане Руслане, за ваші коментарі. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, був з нами на зв'язку. А ми зараз перейдемо ще і до своїх проблем, які нам створюють.